Всіх вітаю на каналі. Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається це відео і ви поставите вподобайку, напишете коментар та зробите репост, а також підпишитесь на канал. Приємного перегляду! Виробництво нової моделі трамвайного вагона Татра Юг знаходиться на фінальній стадії. Він отримав назву К1Т206. Це 100% низькопідлоговий членований вагон нового покоління. Вагон спроєктовано конструкторським бюро компанії Татра Юг і виготовлено згідно зі стандартами ЄС для європейського ринку. Трамвай складається із з'єднаних між собою секцій модульного типу, які можуть бути додані за бажанням замовника. Дизайн вагону був розроблений талановитими українськими промисловими дизайнерами. Для комфорту пасажирів салон буде оснащено ергономічними кріслами. Великі вікна салону забезпечують хорошу освітленість та панорамний огляд. Пасажирський салон та кабіна водія оснащені системами кондиціонування повітря. В салоні є USB-порти та Wi-Fi. Презентація готового вагону відбудеться восени цього року у Києві. Понад 130 тонн медичного обладнання, придбаного польськими концернами та Міністерством охорони здоров'я, передав у четвер українському заступнику міністра охорони здоров'я Ігорю Іващенко посол Польщі Бартош Ціхоцький. Допомога прибула в Україну 12 вантажівками Державної пожежної служби. Враховуючи нинішню ситуацію із поширенням світової епідемії, доставка гуманітарної допомоги є дуже важливою для нашої держави, громадян та лікарів. Це найбільша гуманітарна допомога, яку отримує Міністерство охорони здоров'я України за всю історію, не лише під час світової епідемії. На військовому полігоні в Чернігівській області проходять приймально-здавальні випробування ракет для легкого ПТРК «Корсар». Відзначається, що перевіряються 107-мм керовані ракети РК-3К з тандемною кумулятивною бойовою частиною та РК-3ОФ з осколково-фугасною бойовою частиною, що серійно виготовляються конструкторським бюро «Луч». Забезпечення випробувань з бойовими стрільбами на Чернігівщині здійснюють фахівці Державного наукового дослідного інституту випробувань і сертифікації озброєння та військової техніки. Бойові стрільби проводять з залученням бойових розрахунків протитанкової артилерії Збройних сил України, які вже брали участь в проведенні типових випробувань легкого переносного ракетного комплексу «Корсар» з тепловізором. В Україні розробили нові ручні гранати. На підприємстві Спецоборонмаш стверджують, що нова зброя буде відповідати вимогам НАТО. Як повідомили, розробка цілого сімейства нових ручних гранат – це ініціативна робота, яка здійснюється за власні кошти підприємства з урахуванням потенційних потреб Збройних сил та експортних замовників. Один зі зразків нового сімейства – ручна граната, яка має пластиковий корпус. На підприємстві розроблено устаткування як для виготовлення пластикових корпусів, так і для їхнього спорядження вибуховою речовиною. Також розроблена технологія вкраплення кулькоподібних металевих уламків у корпус гранати для збільшення враження при підриві. За грошовою оцінкою, в поточному маркетинговому році Україна посіла друге місце за експортом зернових після США з показником 9 мільярдів 600 мільйонів доларів, обійшовши Аргентину та Росію. Україна посіла друге місце після США, але для прикладу, США вирощує 350 мільйонів тонн кукурудзи та експортують понад 50 мільйонів тонн. Україна ж цього року зібрала 35 мільйонів тонн кукурудзи та експортувала 30 мільйонів тонн. Нам ще є куди зростати, але ми вже залишили позаду такі великі країни, як Росія, Аргентина, Бразилія. В наступному сезоні, за прогнозами, картина експорту зернових глобально не зміниться та Україна залишиться в лідерах. Наразі Україна виробляє в 3 рази більше зернових, ніж споживає, і в найближчі роки навряд чи зможе збільшити внутрішнє споживання, тому потенційно може збільшити експорт і валютну виручку. Макдональдс в Україні повністю відмовляється від пластикових стаканів для напоїв. Про це компанія повідомила на своїй сторінці у Фейсбуці. Зазначається, що дотепер Макдональдс подавав гарячі напої в паперових стаканах, а шейки, лимонади і холодні напої в пластиковому пакуванні. Повний перехід на паперовий посуд, за словами компанії, дасть змогу зменшити споживання пластику на 10 тонн щомісяця. Наголошується, що в 2020 році компанія відкрила завод в Україні, що виробляє стакани спеціально для Макдональдс в Україні. Вони складаються зі 100% целюлози. Відмова від пластикових стаканів – частина глобального зобов'язання компанії Макдональдс.
27 червня о 17 годині енергоблок номер 6 Запорізької атомної електростанції було виведено з резерву та підключено до енергосистеми. Таким чином у роботі перебувають 3 енергоблоки Запорізької АЕС. На енергоблоці номер 4 триває 58-ма доба планового капітального ремонту. На енергоблоці номер 5 73-я доба планового середнього ремонту. Енергоблок номер 1 перебуває в резерві. Також наголошується, що радіаційний фон у районі розташування Запорізької АЕС і в санітарно-захисній зоні від 8 до 12 мікрорентген на годину, що відповідає природному радіаційному фону. 26 червня 2020 року Касаційний цивільний суд у складі Верховного суду ухвалив рішення на користь підприємства Державного концерну «Укроборонпром» Державної акціонерної холдингової компанії «Артем». Суд відмовив у визнанні та виконанні російського арбітражного рішення про стягнення з холдингової компанії «Артем» грошових коштів на суму понад 750 тисяч доларів США на користь російської компанії «Авіафедсервіс». Це рішення є третім у 4 аналогічних справах, при тому, що у першій справі Верховний суд у січні 2020 року став на сторону російської компанії, але згодом завдяки наполегливості та аргументованій правовій позиції компанії «Артем» та державного концерну «Укроборонпром» змінив власну практику застосування законодавства. Роботи над створенням легкого ударного гелікоптера для українського війська активізовано у рамках спільного рішення між Міністерством оборони України та Мотор Січ відповідно до програми фахівці Державного наукового дослідного інституту випробування сертифікації озброєння та військової техніки спільно із Мотор Січ створили спеціальний вертоліт-лабораторію для оцінки конструкторських та технічних рішень, які допоможуть у створенні нового вертольоту. Базою для лабораторії став Мі-2 від Мотор Січ, який у порівнянні з базовою версією отримав потужніші українські двигуни АІ-450МБ, редуктор власного виробництва, сучаснішу авіоніку, системи навігації, зв'язку тощо. Додамо, що силами Мотор Січ опрацьовано та серійно виготовляється весь основний обсяг комплектуючих по силовій установці, паливній системі та льотному обладнанню. Військові 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр» провели танкові навчання. За інформацією, танкісти бригади «Холодний Яр» вчилися протидіяти ворожим групам. Під час практичних занять танкісти удосконалювали водіння танками Т-64БВ у складних умовах місцевості вдень. Екіпажі відпрацьовували порядок дій при виявленні диверсійно-розвідувальної групи, зокрема блокування ворожої групи. Херсонський морський торговельний порт 26 червня передали у концесію. Компанія-концесіонер «Сойл Херсон» інвестує у розвиток порту близько 300 мільйонів гривень. Ще понад 18 мільйонів буде вкладено в місцеву інфраструктуру. Це дасть стабільний розвиток, збережені та нові робочі місця, добробут всього міста і регіону, сприятливі умови для зростання економіки. За 5 місяців 2020 року зафіксовано зростання виробництва бензинів, дизельного палива та скрапленого газу. Зокрема, за 5 місяців 2020 року в Україні вироблено бензинів 443,5 тисячі тонн, що на 22% більше, ніж за 5 місяців 2019 року. На Миколаївському суднобудівному заводі став док десантний корабель Юрій Олефіренко для виконання робіт з ремонту зовнішньої обшивки корпуса, гвинтостернової системи до назабортної арматури тощо. Важливо зазначити, плавучий док підприємства в робочому стані та здатен виконувати спуск-підйом суден. Плавучий док Державного Миколаївського суднобудівного заводу – стратегічний ресурс Військово-морських сил України. На Одещині завершено капітальний ремонт 8 кілометрів дороги Р-33, ще 24 кілометри ремонтується, 80 кілометрів на тендерах. Автодорога Р-33 протяжністю в Одеській області 156 кілометрів пролягає від кордону з Вінницької області до автодороги М-16 Одеса-Кучурга на місто Кишинів, через міста Балта, Подільська, Захарівка, Велика Михайлівка. Розпочато ремонт чергової ділянки дороги М-18, одна з найдовших доріг за протяжністю оновлення. У планах капітальний та поточний середній ремонт на 122 кілометрах. Цього тижня стартували роботи ще на одній ділянці дороги М-18 Харків, Сімферополь, Луж та Ялта загальною протяжністю 23 кілометра, яка проходить по території Запорізького та Васильківського районів.
Капітальний ремонт дороги М03 в межах Полтавської області. У 2020 році траса М03 Київ-Харків у межах Полтавської області буде повністю відремонтована. Роботи на цій дорозі тривають в рамках продовження реалізації другого проєкту покращення автомобільних доріг та безпеки руху. Дякую всім за підтримку та перегляд. Також, якщо є бажання та можливість, ви можете підтримати наш канал фінансово. Номер картки Приватбанку написаний під кожним відео. Бажаю всім успіху та вдачі. До наступного випуску!